22 березня приватний літак вилетів з литовища Київ-Жуляни у бік Москви. На борту був кандидат в президенти Юрій Бойко та кум російського президента Віктор Медведчук. По обіді їх уже знімало російське телебачення в компанії прем'єр-міністра Росії Дмитра Медведєва. Говорили про майбутнє України з її майбутніми партнерами. Так пояснюють переговори з агресором його візитери з українськими паспортами. Проти одного з них, Віктора Медведчука, Генпрокуратура вже з лютого розслідує можливу держзраду та зазіхання на територіальну цілісність. Інший є недоторканним, як народний депутат, а тепер і кандидат у президенти. Спасибо. Такі переговори обурили офіційний Київ і додали роботи правоохоронним органам. Чому так сталося, що в порушення закону України, порушення санкцій України, про заборону авіаційного сполучення з Російською Федерацією? Я хочу поставити це питання і отримати на ньому відповідь. Хто із державних чиновників приймав рішення в порушення заборони створити такий комфорт для людей, які в Москві з прем'єром Медведєвим обговорюють антиукраїнські питання? Прямі сполучення з агресором заборонив ще уряд у 2015-му. Але, очевидно, не для всіх. Чартер голови українського вибору вже не раз порушував заборону польотів. Цього разу так просто не минеться, обіцяють в Генпрокуратурі. Тим паче докази прямого рейсу до Росії беззаперечні. Сполучення Київ-Москва видно на спеціалізованому інтернет-ресурсі. Сьогодні буде зареєстроване провадження про незаконний перетин кордону, але питання є не тільки до аерослужби, але до прикордонної служби, яка випустила цих осіб всупереч встановленому порядку. Тим не менше, провадження буде зареєстровано і законна реакція не забереться. У прикордонній службі претензії прокуратури не розуміють. Кажуть, у пасажирів були необхідні закордонні паспорти, тож не випустити їх з України прикордонники підстав не мали. А питання приватного рейсу взагалі не до них. Ми не запитуємо мету поїздки чи навіть напрям слідування. Ми перестали це робити ще напередодні 2012 року, тоді, коли готувалися до Євро-2012, оскільки дана норма обмежує права і свободи громадян. Що стосується виліту транспортних засобів, то питання надання дозволу, і тим більше дозволу в конкретному напрямку, то це точно не компетенція Державної прикордонної служби. Виліти та приземлення, а також використання повітряного простору літаками контролює державна установа «Украерорух». Там пояснили, усі необхідні дозволи рейс Бойка-Медведчука мав. Так, вони прилетіли до Росії, на це був відповідний дозвіл органу повноваженого у сфері цивільної авіації Державної служби України. Згідно цього дозволу, ми не мали права йому заборонити використовувати повітряний простір. Ниточки дозвільних документів привели до Державіаслужби, яка підпорядкована Міністерству інфраструктури. Прохання оприлюднити підстави для дозволу на виліт «П'ятий канал» надіслав. Чекаємо на відповідь. Тим часом у Службі безпеки, яка обіцяла надати правову оцінку візиту Бойка Медведчука до Білокам'яної, заявили, на сьогодні кримінальних проваджень відносно згаданих політиків немає. Ірина Герасимова, Евеліна Михайленко, Сергій Новіков, «П'ятий канал».